Міжнародний аграрний форум «Агропорт-2014» пройшов у Харкові. Проводився він під егідою Організації Об'єднаних Націй, яка оголосила 2014 рік роком сімейних фермерських господарств. Ми поставили перед собою достатньо складну, але виконуємо задачу. Всіми маючимися у нас ресурсами допомогти розвитку сімейно-фермерських господарств. Это наиболее актуальный вопрос сегодня в Украине, который касается именно развития агропромышленного комплекса. Мероприятие комплексное. Это выставка, это аграрный форум, это отраслевые конференции, которые фермеры могут посетить бесплатно. И это очень важно в это время поддержать их информационными ресурсами. Генеральным партнером Международного форума с відродження фермерських господарств в Украине стал Харківський тракторний завод имени Орджонікідзе. Харьковский тракторный завод ориентирован на производство тракторов сельскохозяйственного назначения. Это на сегодняшний день трактора мощностью от 180 до 240 лошадиных сил, которые могут использоваться сельхозорудиями отечественного, так и сельхозорудиями и импортного производства. Усовершенствовал трактор ХТЗ и может предоставить вам 16-скоростную коробку, которая дает возможность работать до 18 км в час. Готов предоставить трактора с усовершенствованным гидрораспределителем. Также мы готовы предоставить трактор с центральным расположением оператора, который дает возможность работать как с оборотным, так и не с оборотным плугом. И возможности установки двигателей – это от 180 до 240 лошадиных сил, двигатели ЯМС, двигатели ДОЙЦ, двигатели Минского завода. Офіційний дилер ХТЗ з виробництва спеціальної техніки на комбінованому ходу підприємство «Спецкран» продемонструвало на форумі нову розробку – мотовоз. Він з успіхом може замінити тепловози на хлібоприймальних пунктах, великих складах та гірничо-збагачувальних комбінатах. Новації цієї техніки, що нам модернізовано, а може приміняться в різних направленнях. Значить, як при погрузці грузів, це імається кош, погрузчик на базі Т-156. Значит, и вторая его задача – перемещение грузов по железной дороге. Значит, его возможность переместить порядка 10-12 груженных вагонов – это 1000 тонн. Техніка, яка може рухатися як по залізничній колії, так і по звичайній дорозі, суттєво економить час та енергоресурси виробничників і має чимало переваг перед закордонними аналогами. У нас гораздо дешевле, экономичнее и более понятно нашему производителю. Любой ремонт, он выполняется быстро в условиях Украины. Унікальну продукцію презентувало на агрофорумі і харківське підприємство «Пульсар-92». Безфундаментні статичні вагоні та автомобільні ваги, які на сьогодні не мають аналогів у світі. Сьогодні підприємство «Пульсар» представляє на цьому форумі два комплекти весов. Один комплект весов для взвешивания автомобилей и второй комплект весов для взвешивания железнодорожных вагонов. Традиционно тяжелые весы производились с использованием больших фундаментов. Сотрудникам «Пульсар» удалось, буквально в последние годы, разработать такие конструкции весов, которые не требуют фундаментов вообще. За 22 роки діяльності підприємство виготовило та установило сотні таких вагів, розповідає Борис Паценкер. Щоб їх змонтувати, вистачає двох робочих змін. Крім того, ми поставили цілий ряд весів в таких умовах, де бетонні фундаменти не підходять. Значить, бувають підземні комунікації, які нарушати не можна. Ці веси прямо зверху, как рельсовый путь, шпалы, и они не вызывают трудностей при установке. «Агропорт-2014» зібрав понад 4,5 тисячі учасників 7 країн світу. І хоча це був пілотний проект, уже зрозуміло, що такий форум потрібен і буде проводитися щорічно, переконані його організатори та партнери.